У Полтаві мешканці багатоповерхівок масово відмовляються встановлювати загальнобудинкові лічильники на воду і газ. Кажуть, що примушувати їх платити за послуги, які вони не використали, несправедливо. Адже одні економлять, а інші відмовляють собі у споживанні. А у результаті загальну вартість комірного розкидають на усіх. Нардеп Сергій Каплін вже підготував зміни до закону про комерційний облік води та позов до Конституційного суду. Нині на підтримку його ініціативи триває збір підписів у 4 областях. Біля 20 тисяч чоловік підписалося під нашою петицією, і яку ми в результаті направимо президенту Зеленському. Я попередньо провів консультації з адміністрацією. Вони готові сідати за круглий стіл. До цього готові долучатися Кабінет міністрів України. І ви знаєте, що я домігся, щоб профільний комітет мій соціальної політики підтримав теж позицію мешканців нашого міста.